Політика є і продовжує ефір на телеканалі Рада. Панове, вітаю всіх вас. Дякую за вашу увагу. Попри те, що п'ята сесія Верховної Ради завершена, однак народні депутати не припиняють працювати. Вони наразі зустрічаються зі своїми виборцями на округах, продовжують удосконалювати законодавчий процес. І децентралізація не є виключенням у даному випадку. От детальніше про це будемо говорити із народним депутатом від фракції «Слуга народу» Віталій Безгін. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго дня. Ви, як то кажуть, одразу з полів і до нас, пане Віталію. І знаєте, готуючись до нашої з вами зустрічі, на очі натрапила стаття, яка розгромлює децентралізацію у вашому обличчі також, і каже про те, що наразі дублюються повноваження між місцевими радами, обласними, і закликають для того, аби все-таки ліквідувати районні ради. Хто писав? Не буду казати. Ні, ну ви скажіть, ну, щоб ми знали, про кого говорити. Я вам посилання потім скину. Добре, після ефіру. Ви так позитивно почали спочатку ефір, що депутати ще працюють начебто, а тут... Ні, ну бо це протиставлено. Ні, ну написала якась людина, ви не кажете, хто, про що тут говорити. Написала, не написала, боже, хай пишуть. Ну дивіться, насправді... Ні, я до того, що ви їздите округами, ви спілкуєтесь з людьми, з чим до вас звертаються безпосередньо керівники місцевих рад? От повірте, з приводу наявності чи відсутності того органу, чи з приводу того, що у нас є певна суміш в Конституції, а вона у нас об'єктивно є з 96-го року, повірте, це місцеве самоврядування, ані мешканців громад, ані голів громад взагалі не турбує. Угу. Давайте ж відверто. Всі розуміють, що в них є правила, за якими вони працюють останній рік. До речі, 17-го числа була річниця нового адмінтерустрою. Все, що їх турбує, це наповнення бюджетів, надання послуг, подібні речі. Якісь речі архітектури реформи насправді мало кого турбує, тому що це не про те, що перетинається пересічний громадянин щоденно. Тому я думаю, що це якась здебільшого наукова конспірологічна історія, я по-іншому не можу до цього ставитися. Але ну, це нормально, хтось робить, хтось критикує, хтось каже, а ми написали те, що ви зробили 20 років назад, на що я відповідаю, що ж ви 20 років назад не зробили. Тому це все нормально, насправді це не ті моменти, які турбують громади. Зрозуміло. Пане Віталію, що турбує безпосередньо вас, як народного депутата, і стосовно змін до основного документу? Я вже про це питаю кожного разу, однак я хочу чути сердну відповідь. Я кожного разу відповідаю одне те саме, розумієте? Ну, я не бачу зараз тексту, який може задовільнити і місцеве самоврядування, і мене, і, в принципі, бути проголосованим в залі. А за яких умов він може з'явитися, цей текст? Ну, я думаю, за умов, що все ж таки, зараз, можливо, це не сподобається науковцям, якщо процес просто буде їм обійматися Офіс Президента, Міністерства та парламентарі без безпосередньо науковців, які складають цю конституційну комісію. Бо все ж таки, вони, можливо, чарівні, досвідчені теоретики, але все ж таки вони і працюють в цій комісії років по 20. За цей час відбулася чимала еволюція, і все ж таки, коли такі монументальні речі пишуться, треба не закриватися в якійсь кімнаті і проводити там десятки годин дискусії, а безпосередньо в тому числі спілкуватися з практиками і вже на підставі цього писати той чи інший документ. Тому, я думаю, зміна підходу може цьому врятувати. Я думаю, що на початку серпня, скоріш за все, відбудеться захід «Україна-30. Децентралізація», де буде присутній пан президент, де буде присутній і Кирило Тимошенко, який в Офісі Президента відповідальний за регіональну політику. І я думаю, це допоможе все ж таки, скажімо так, навести різкість і спробувати перезавантажити даний процес. На одній з останніх своїх зустрічей по регіонах ви заявили про те, що необхідно ухвалити законопроект про розвиток гірських територій. Так, що і саме? ми зазначили, власне, коли були на Закарпатті. Після цього ми це підтвердили, коли було сформовано міжфракційне об'єднання за розвиток гірських територій безпосередньо в парламенті на минулому тижні. Насправді логіка проста. Об'єктивно, є державна регіональна стратегія. Є різна типологія. 10 типів територій, пам'ятаєте, були маніпуляції в ЗМІ, що тепер слуги хочуть поділити країну замість областей ще на 10 територій. Це не процес, а про різне функціонування. Території гірські, території там степу, подібні. Звісно, що різна специфіка розвитку. Чому гірські? Ну, проблемніша логістика, там взагалі специфіки більше. Фактично, у нас є 4 регіони на тимчасово неокуповані території і тимчасово окупований Крим, де апріорі є гірські громади, чи потенційні гірські громади, як в Криму. Тому логіка там, що там треба перезавантажити підхід відносин. Зараз в чому проблема? Законодавство, що регулювало це питання, воно спиралося на населені пункти. І зараз у вас може бути населена громада, де одні населені пункти на високогір'ї потрапляють до статусу гірських,
А ті, що нижче на 100 метрів, не потрапляють. Хоча питання логістики, воно ж так само болюче. Тому є потреба оновити законодавство, але ключове, що гірські території треба підтримувати бюджетами. Ми ж розуміємо, що там без додаткової бюджетної підтримки набагато складніше все це вибудовувати. Навіть коли ми формували громади, пам'ятаю, в нас найменша громада, Зеленська громада на Івано-Франківщині, найменша в Україні, вона, по суті, не відповідає методиці, але там логіка проста. Або ти її робиш, це високогір'я, або 40 кілометрів гірською дорогою, тобі треба їхати, щоб отримувати послуги. Ми ж розуміємо, так, що це нереалістична історія. З мажоритарних округів Закарпаття вони скаржаться на те, що є території, де тільки можна кіньми проїхати. Так, автобуси, звичайно, не лізять. Це, зокрема, стосується і програми «Шкільний автобус». Що шкільний автобус традиційний по Україні, тут же він ж, там... Да, проблема в чому? Звісно, що дорога об'єктивно будується. Якщо брати Закарпаття, там є Рахівська частина, Тячівська частина. Раніше, до того ж, Тячів Мукачево дорога складала по часу десь 3-4 години їхати. Зараз вже реально дістатися за годину, там є нова траса, але ну, все одно цього недостатньо, щоб системно все це покрити там найближчий проміжок часу. Плюс ми розуміємо, що є дороги всередині громади. Тобто є дороги державного значення, міжнародного, це те, що робиться зараз в межах програми «Велике будівництво», а є дороги всередині громади. Тут з ними велике питання, тому що, по суті, їх поступово треба передавати «Укравтодору», щоб вони їх робили. А це дорога між населеними пунктами в межах громади. Коли це гірська територія, звісно, що це проблема. Віталію, окрім того, що я знайшла, натрапилась мені та пропагандистська стаття, про яку я заявляла на початку ефіру, я ще іноді підчитую вашу офіційну сторінку, так, у соціальній вона мережі. Неофіційна. Звичайно, я не веду офіційно. Ні, ви там звітуєте про зустрічі. Ні, ну так, ну це молодця, що типу, сторінка народного депутата, бла-бла. Ну, ні, вона... Поміж тим. І там залишають коментарі, звичайні, так, українці. І не тільки, і боти. Не знаю, не перевіряла на цей елемент. Однак, є скарга на те, що... Послуги віддалені. Пам'ятаєте, ми завжди казали про ту бабусю, про те, що не можна нікуди дістатись. І в мене питання, чому вони досі є? Тому що головна ж ідея взагалі, що райони – це все умовний, так, поділ? Усі послуги, вони безпосередньо у громадах. Звісно, ну дивіться. По-перше, там здебільшого діалоги відбуваються навколо цього таким чином. Все, послуг немає. Пишу, опишіть конкретний кейс. Послуг немає, зрада. Напишіть конкретний кейс, назву громади, щоб ми розуміли, яка ситуація. Тобто, конкретно, по-перше, з точки зору віддаленості цього не відбулося, це факт, тому що раніше це були районні центри, а районних центрів в нас навіть в кращі часи було 490, я маю на увазі, краще, коли їх було більше. Зараз, якщо ми кажемо про послуги, то в нас більше 700 громад вже мають ЦНАПи. Тобто, апріорі, покриття послугами, воно вже більше, ніж було колись. Звісно, що це тільки трошки більше за половину громад України, ще там 100 з копійками додадуться за підсумками цього року, тому процес триває. Чи є десь проблема з якоюсь тією чи іншою послугою, вона може носити здебільшого характер, скажімо, вже такий персоніфікований. Ми ж розуміємо, що питання підготовки фахівців, підготовки кадрів, воно в країні завжди гостро стоїть. А до речі, наразі стоїть питання реформування державного управління. Я думаю, що вже усунеться відповідна проблема. Ну, знову ж таки, інституційно вона нібито усунеться, але це ж не вирішить питання підготовки самих кадрів. Чому? Ну, тому що коли їх 30 років системно не готували, ну, ми маємо сказати, їх готували в рамках радянської моделі управління територією. А в тій же самій Польщі їх готували вже за зовсім іншим підходом. Коли в тебе сидить хлопець, який розуміє не тільки, як допомогти швидше послуги отримати, як грант залучити, як подібні речі зробити. В нас просто мислення такого, як правило, немає, тому що ніхто з цим не працював. Це еволюційний шлях, і звісно, що він непростий. Фактично зараз дуже важко знайти в сільській громаді фахівця, який від А до Я напише проект, який можна подати і отримати на нього фінансування. Це проблема. Тобто проблема не у недостачі кадрів, а у їх ще не кваліфікованості. Я достатній. Б сказав, що да, недостатній рівень кваліфікації зараз куди більше, ніж нестача кадрів. Тому що якщо ми кажемо, чи готова молодь зараз йти в громади працювати, це відбувається. Я навіть знаю кейси, коли хлопці, які там очолювали якісь департаменти в міністерствах в Києві, схотіли повернутися на малу батьківщину, приїхали, очолили громади. Хтось повернувся з-за кордону і очолив громади. У нас є такі кейси на Тернопільщині. Ви знаєте, тому що я працювала 2016-го у місцевій раді, так? І тоді у нас переважно були жінки, тому що чоловіки йшли заробляти гроші. В нас є от на Тернопільщині такий Богдан Келічавий, хлопець, який повернувся з-за кордону, обрався головою громади з молодою командою, вони зайшли,
проблем маса, там реально громада дуже бідна і так далі, але вони повернулися. Інша справа, що вони ще молоді прогресивні, вони, бодай, розуміють, мають які фази західного світу подібні речі. А в інших територіях люди можуть йти, але вони не знають, як зробити те чи інше. Угу. І в цьому вона ключова безпосередньо проблема. Ну, давайте говорити тоді про конструктиви, не як деякі ваші підписники, так? У соціальній мережі. Так, про конструктиви говоримо, розумієте? Підписники, вони ж все одно, десь хоче, хтось хоче, щоб все відбулося тут і одразу. Тому ми ж розуміємо, окей, зараз по країні там під сотні, наприклад, оновилося приймальних відділень. Чи це означає, що в кожній громаді воно з'явилося нове? Ні. Тому кожен, хто в цій громаді не з'явилося, буде казати, а нічого не робиться, нічого не з'явилося. Це ж непростий шлях. Плюс ми ж розуміємо, що бюджет він завжди обмежений, на всіх не вистачить. Ви заявляли, що маєте розпочати передачу адмінподатків, так? Місцевих на так, громади. Ми зареєстрували правки минулого тижня до 56.00, щоб передати адміністрування податку на нерухомість і податку земельного на Віталію, безпосередньо а взагалі громади. Поясніть нам цю історію навколо законопроекту 56.00 щодо податків різних у різних сферах. Да. Навіщо було подавати цей законопроект, аби до нього наразі вже було подано 10,5, як ви вже зазначили, так? Поправок тисяч. Ну, треба до Мінфіну звернутися. Дивіться, треба до Мінфіну звернутися. Це ж блокування процесу буде. Знову. Зараз, безумовно, більше того, я переконаний, що з цих 10,5 тисяч правок, десь 9 тисяч чи 9,5 – це спам. Я не думаю, що може бути така кількість правок по суті, які не дублюються, оскільки ну, нема там, попри те, що це широкий законопроект, нема такого предмета до дискусії. Тим не менш, на моє переконання, Мінфін, коли його реєстрував, вчинив неправильно. Тому що одразу після реєстрації, що перед першим читанням, принаймні, коли ми на фракції розбирали, виникли щонайменше 4 блоки питань, які є проблемними. Це означало, що перед підготовкою, перед реєстрацією, треба було зібрати стейкхолдерів, представників тієї чи іншої галузі, обговорити це з ними, знайти компроміси і після цього реєструвати, а намагатися нахрапом просто його продавити, в підсумку отримати таку кількість правок, яку вже буде опрацьовувати не Мінфін, безпосередньо а податковий комітет. А з законодавчим спамом ви також маєте намір боротися, про це заявляв пан Корнієнко. Та слухайте, ну треба якось цьому класти край, ну це ж насправді абсурд. Розумієте, зараз, якщо ми кажемо не тільки про цей законопроект, в осінь ми заходимо, законопроект 56.00, 10,5 тисяч правок, законопроект по ДАБІ 2,5 тисячі правок, деолігархізація, деолігархізація 1200, МДА 2000 правок. То так, зміни до Конституції, знаєте, скільки у частині децентралізації ще будуть вноситися? Ні, там не можна правки. Так, необхідно дійти до розгляду. Ну, я розумію, я до того, що просто, якщо не застосовувати спецпроцедуру або не вирішувати все питання, ну, в даному випадку, коли вони вже зареєстровані, звісно, це питання вже перемовин між фракціями, групами, можна зайти всі 4 законопроекти і їх розглядати до нового року. Це ж абсурд, це означає, що будь-яке інше рішення не буде ухвалено. А що не так з ДАБІ? Ви сказали, там теж багато. Та там же ж, дивіться, законопроект ДАБІ. Давайте, що таке ДАБІ? От ДАБІ, яка б влада не мінялася, ДАБІ як корупційна прокладка, яка заробляє гроші, і гроші не для бюджету, а для конкретних бенефіціарів, залишалася завжди. Тому, звісно, що завжди буде спротив, коли її намагаються фактично цей потік розпорошити, перевести це в легальну площину, щоб вбити цю корупцію. Тому, звісно, що там, я думаю, це той випадок, коли майже всі правки там будуть в залі ставитися на підтвердження, потім на врахування, подібні речі. Це, знову ж таки, знаєте, це як історія було, коли земельні запускалися законопроекти, геокадастри, подібні речі. Це означає, що кожен день неухвалення законопроекту хтось заробляє на схемі. Тому навіть затягнути правками на місяць ухвалення законопроекту, це хтось місяць буде ще заробляти корупційні гроші. Все ж просто. Дуже добре. І сумне. Але знову повертаємось до конструктиву. Ви минулої нашої зустрічі казали про те, що будете змінювати принцип нарахування ПДФО. Так. Що змінилось? З того часу. Дивіться, законопроекти зареєстровані. Знову ж таки, тут проблема тепер буде з 56.00. Чому? Тому що робоча група з приводу розгляду цих законопроектів, їх багато, щоб звести в один компроміс, вона теж в цьому комітеті. Ми ж прекрасно тепер розуміємо, поки вони не пройдуть 56.00, вони не зможуть звести всі законопроекти в літеру Д і винести його в залу. Тому я обережно сподіваюся, що до кінця року ми зможемо ухвалити законопроект з літерою Д, який стосується нарахування ПДФО. Але зараз я вже не такий оптимістичний, враховуючи правочний спам. Знову таки 56.00, да? Тому що це теж податковий комітет. Тому що податок на доходи фізичних осіб – це той самий комітет, і да, в них таке от щастя випало. Але з іншого боку, я думаю, що через те, що є указ президента, який стосується цього питання, це має бути певним стимулом, щоб теж не це питання не завалялося і якнайбільш активно просувалося. Добре, а стосовно про законодавчої ініціативи 5323? Так.
пройшли комітет, рекомендували до другого читання. Правок добре, що там небагато. Державний фонд так, регіонального розвитку. Він стосується і стратегії державного фонду, всі правки, які ми хотіли, про обов'язкові стратегії, про залежність фінансування від наявності стратегії, все через комітет провели. Одне навіть довелося дотискати, скажу відверто. Випущений з комітету, готовий виходити в залу на одному комітеті з законопроектом по МДА. Угу. Єдине, що його якраз таке ухвалення я можу сподіватися відбудеться у вересні, тому що там правок тільки десь 250. Тому я думаю, що він спокійно зможе прийти. В порівнянні з тими законопроектами, це нормально зайти просто от в день на нього і безпосередньо в цей тиждень його проголосувати. Віталію, можна стверджувати про те, що ми очікуємо лише змін до Конституції, таких глобальних? Я завжди ділю питання децентралізації на речі, які умовно стосуються архітектури реформи. В цьому контексті, да. І речі, які, ну, і там ще закон про місцеві державні адміністрації. І речі, він вже також готовий, про МДА. Він з комітету випущений так само, але, знову ж таки, там 2000 правок. Принагідно передамо привіт фракції «Батьківщина», 1000 від вас. Ну, стандартна схема. І безпосередньо інші речі, вони стосуються вже здебільшого функціонування. Вчора ми спілкувалися, десь 200-300 голів громад, це Всеукраїнська асоціація громад. Там знову підняли питання, яке ми намагалися вже вирішити, не змогли, бо не було підтримки в залі. Це питання адміністративного збору. Зараз поясню. От про ЦНАПи ми говорили, про надання послуг. В чому є реальна проблема для громад? В тебе є ЦНАП, в тебе є там окей, обладнання отримав через державний фонд, через підтримку європейців, ЦНАП запустив, ЦНАП запрацював. Люди проходять отримувати послуги. Приблизно комісія за надання цієї послуги від банку, коли ти отримуєш цю послугу, десь гривень 20. А в бюджет за надання цієї послуги, бюджет міський, муніципальний, падає там гривень 17, 15. Ну ми ж прекрасно розуміємо, що в такому випадку ЦНАП завжди буде баластом, який не може бути самоокупним. Що кажемо ми? Що треба все ж таки підняти, бодай там в 10 разів, хай це буде 170, 200, 300 гривень. Що кажуть певні популістичні сили, що ви обмежуєте громадянам доступ до послуг? Ну це ж абсурд, ми ж це прекрасно розуміємо. Тому що коли через оцю, скажімо так, необґрунтовану ціну, недоотримує громада, ЦНАП стає баластом, в ЦНАПі падає якість послуг, це означає, формуються черги, подібні речі. Яке явище з'являється потім? Як раніше до сервісних центрів МВС було в МРЕО? З'являються ускорителі, яким дають якийсь кеш, і вони допомагають те чи інше вирішити. І все вирішити. Працює. Ми ж від цього відійшли, а тепер нас намагаються загнати, давайте до цього повернутися. То, звісно, тут треба піднімати це, і все ж таки мають бути плюс-мінус обґрунтовані тарифи на отримання послуг. Почули вас, пане Віталію. Дуже вам дякую. Віталій Безгін, народний депутат України від фракції «Слуга народу», був з нами. А вам, друзі, дякую за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Побачимось.